Привіт, привіт, наші підписчики. Давно ми вже влоги не викладали, якось все тематичне відео. Я зараз іду з почти, от забрала посилочку, покажу. От така огромна. От. Це нам тетя Оля вислала. Ми прийдемо додому, її розпакуємо, я покажу, що там. А зараз ми взагалі йдемо із Стасиком. От він сидить, ноги чухає, чувак. Йдемо з лікарні. Вчора нас визвали на прививку. Ми мали сьогодні йти, але вчора чогось у нього неожиданно піднялась температура до 38,6. Причому не соплі, не кашель, нічого його не безпокоїло. Але температура піднялася. Ми сьогодні сходили просто на прийом. Теж нічого такого. Здравствуйте. Нічого такого не обнаружилось. Горлишко чисто, сказали. От. Насморка немає, хрипів немає, нічого немає. Що це була за температура? Я так і не знаю. Що ми будемо наблюдати. Зараз ми хочемо ще зайти там в магазин. Треба гречки купити. От. Да. Якусь ще купити. Не знаю, що сподівався. І будемо йти додому. Таке. Все, я вже вдома. Прибігла. Стасик заснув в колясці, то ми зараз побистрячку розпакуємо посилочку. Готові? Так. Цікаво, що там тетя Оля нам прислала? Ага, Артур. О, яке я в тебе око, Артур. І ого, у мене. Так, все. Так, ну що, готові? Давайте дивимося, що там. Батой. Так, поки ніхто нічого не розхватує, о, потім шоколади... гарненько поділимося, хорошо? Так, цікаво, це мені, мабуть, шоколадка. І мені, це мені. Так, пішли далі. Так. На пас є... Так, не хапаємо. Ого, цілий кульок з конфетами ось все. Подождіть, конфети кладіть, я вам зараз все достанемо, потім розберемося, що куди. Кладіть все сюди в торбинку, конфети. Ой, щось тут. Так, оце. Це мої по секрету печенья чечечки. Оце я. Так, все пакет. Кладіть. Так. Все? Так. Так, я вынимаю. Так, це у нас. Ого, яка футболка. Артур, це похоже тобі футболка. Глянь, яка красива. Це я, мам. Артура. Це тетя Оля сама робила арахісову пасту, народ. Це ми зараз будемо пробувати її. А ну понюхаємо. Реально пахне як арахісове пасло, паста, народ. Тетя Оля сама робила. Я піду ложечку візьму і попробую. Це тобі кепка. Є я. Велика? Велика трохи? Що там регулюється? Глянь, ану. А, так воно ж там регулюється. Ану. Ти ж таку хотів? Так. Нравиться? Ану, міряй. Це ви вже ложку взяли? Подождіть, зараз все розпакуємо, потім будемо пробувати. Що там ще є? Артура, глянь, тобі ось ця футболочка. Я була. Хороша? Хороша? Так. Ну, нравиться? Угу. Це Олюхи кросовки такі. Глянь, Найки. Ні, Адідаси. Да, так, следующий. Все, пакет. А ну, давай, что тут? Так, я разгляжу. Я сам себе попробую. Там я буду вынимать. Знаю. Так, це голубенькі штани, такі джинси, глянь, які кльові сашухи. О, які класні. Скажи. Та, я вроде заплачу. Чого, не може і ні? Ой. Нравиться? Угу. Спадає камінь. О, о, Ростик. Це Ростику. Тобі це от була футболка. Це тобі, а от Ростику. Ростя, глянь, яка футболка.
сама не буде. Ну, зараз подивимося, може їй на тебе буде велика, зараз подивимося. Так, а це футболка. Мені. Ні, це... Так, мені це просто похоже ніби не дівчачі, ні? Ні. Так, потім от футболочка, це буде... Для мене, це мені. Ой, яка класна. Це мені. Це Ростіку. Це Ростіку, ні, похоже. Це мені. Вона на тебе буде маленька. Так, а це Манася, що це, ну-ка? Це буде на мене не маленька. А це буде? Ні, це дівчачі. Це похоже на Сашки. Так, да, це Сашки. Так. А це... Угу. Це не друге, це мені. Це похоже Ольці. На... Ольці. Чи Саші. Чого? Може, і тобі даже, Манасія. Це ж темно-синє, глянь. А це просто люди. Типа сім'я, глянь. А ну, подивись, приклади. Мені кажеться, на тебе якраз. Глянь, якраз на тебе. А це... Що це? Сарафанчик. Ой, платячко. Ну, чи це... О, а це мені штани тетя Оля купила. Такі бірюзові, мама, модні, гляньте. О, які красиві. Мама, бірюзові. Це буде мені. Ні, Артурчик, вона на тебе маленька, це Ростіку. Сама глянь. Ну, я сама і глянула. Так мама... глянь, вот же така сама, почти теж з таким дядьком похожа. Де це вона? Ну, це не з дядьком. Ну, от, глянь, яка крута футболка. Нравиться вам? Дивись, тут, а ззаді ще й номер, глянь, який модний написаний, глянь. Типа такий цей порватенький, типа модний щас. Ну що, вам все нравиться? А, ми ще арахісову пасту попробуємо. А ну-ка, дайте мені хтось ложечку. Ну-ка, Артура. Я сам собі. Так, хто буде пробувати? Я. Значала я. Я беру щас оцю ложку арахісової пасти і пробую. Мені. Я перший можу тихо. Пробувати. Моя очередь. Ось вона. Моя очередь. Як вкусно. Я сам можу. Тільки мені більше. Артур пробує. Ну як? Вкусно. Ростик, будеш пробувати арахісову пасту? Mm-hmm. Ну як? Вкусно? Угу. Манася, будеш пробувати? Буду. Держи. Вкусно, скажи? Да. Ну. Оля, може сюди, типа якогось цього додати, щоб воно було більш таке, як пастообразне. Я не знаю, мед або, не знаю, може якогось виду масло додати. Щоб воно було більш таке мазалося. Потім, багато не можна арахісової пасти. Потім я вам намажу на батон, хорошо? Заносите це на кухню. Холодильник став його. Все, в общем, розпакували ми посилочку. Зараз порозкладаємо по містах усе. Конфетку. Зараз я конфетки вам розділю. Все, і ми йдемо зараз на вулицю. Там, де що треба на городі поробити. Да, Ростя? Да. Все, іди взувайся і виходь. Да. Тож у мене красна квітка. Ми зараз тут квітки сапаємо. Що? От у нас піони зацвітають. Цей кущ поки що щось не особо приймається. Так, зараз отут от нам треба це все висипати. Ми цим займаємося. Стасік он, дай я покажу Стасіка, сидить он в тій колясочці. Удобно того, що в тій він сповзає, а в цій, типу, як полулежа чуть-чуть, от воно і хорошо, удобно. Так що все, зараз ми будемо сапати квітки, я покажу, що в мене вийде після цього. Я прорядила моркву, бачите, не прорядила, ой, кажу, прорядила, сонце голову вже напекло, прошарувала. От така вона, дивіться. По-моєму, отлічна густина. Можна і не проріжувати, поки що вже там трохи більш проросте. Поросте вона, то вже тоді можна буде. Ще щавель просапала. Він так довго сходив, ну от уже посходив щавель. От квітки, які я сапала. Так.
рози. Оце в мене дві таких оцих величезних, оці ж високі, кущові такі. Потім отут, от, очевидно, от як рядочок мальви посіяла. А отут сіяла рядочок ромашки. Вона не посходила. Ну, от так. Все, йдемо додому, бо дуже напекло сонце вже в голову. Дуже жарко. Вже хлопців відправила. От ще тут квіточки просапала. От, роза в мене. Це жовта. Мама дала красивуща дуже роза. От. Оце в мене йде вдоль. Агради йдуть. Ой, як вони звуться. Ці, що дуже пахнуть. Вилетіло з голови. І оце я купила, мені Оля в Житомирі купила, привезла півники, по-моєму. Чи як вони звуться. Коротше, напекло сонце в голову, нічого не соображаю. Все, пішла я додому, бо вже взагалі аж голова мліє. Ми зараз приготовили яму нашу з водою. Тут от уже практично під самий верх. Думаю, видно води. От, ну, труба чуть нижче, через то воно вважається вже заповненим, бо воно вже вище уровня труби виходить вода. Коротше, заказали машину. Того, що вже я не один раз зверталася в нас водоканал. Пошли, Ростик, отсюди. Пошли. Пошли, пошли. Зверталася в водоканал і писала заяву, і дзвонила потім. І Артур, тут відкритий люк. Папа сказав, сюди не ходить. От ходьте отсюди. В общем, і воду ніхто такий на мене їде відкачувати. Я не знаю, як це можна пояснити. Вже 2 місяці просимо. Яма заповнена. І прийшлось з города машину. І ще й не кожен хоче їхати. Ледь-ледь знайшли. От, 500 гривень це коштує. Так що от такі діла. То, щоб водоканал допроситися, невозможно чогось. Не треба Стасіка в коляску. Кажеш, як ви робите? Давай. А де наш малыш? Скоро приїде. Вже не можуть діти дождатися, коли приїдуть нам воду відкачувати. Прошло 5 минут. Я должна це глибоко чи ні? Я должна це глибоко, мама. Став ту миску, став. Став ту що? Дивися, он що робиться, мене сягляє. Он цілий струмок тече. Водопад. А ну-ка. Що там робиться в дворі. Все, дощ закінчився. Ну, я такого дощу ще, мабуть, не бачила. Може і ніколи. Такого, дивіться, що натекло нам. Зараз ми поміряємо тут, скільки сантиметрів. Ну, в принципі, сантиметрів, напевно, 3. Я не знаю, як тепер в мене ще дівчинка на уроці. Це перед хатою повністю калюжа. Вон клубніка в калю в воді повністю стоїть. Що робиться? Оце так дощ, це так жесть. Таке